Що стосується закону 3062, ми його прийняли, але він був повернутий з пропозиціями президента в зв'язку з тим, що не були враховані специфіка і норми закону про оборонний комплекс. Комітетом з економічної політики були опрацьовані всі зауваження президента, внесені правки і підтримані одностайно Комітетом економічної політики. І ми рекомендуємо парламенту прийняти редакцію, запропоновану комітетом, праву колонку таблиці в другому читанні і в цілому.